І тепер запрошую до слова почесного консула України в Монреалі, пана Евгена Чуя. Пані голово, пане президії, світлі збори, імені владних структур України, посольства України в Канаді, учасного консульства України в Монреалі, а також від імені Світового конгресу українців та Конгресу українців Канади, мені припала велика честь подякувати Українській народній касі, управі, всім працівникам і вам, всім членам, за допомогу Україні впродовж минулого року. Українська народня каса була передовою і фактично зі всіх кас чи кредитових спілок в Канаді українських наша каса найбільше дала на фінансову кампанію «Єднаємось з Україною» Світового конгресу українців, і ця допомога йшла в основному для допомоги територіальній обороні України. Наша каса також була одною з передових кредитових спілок чи кас, яка надала значну суму на гуманітарне звернення України канадсько-української фондації, яка працює в партнерстві з Конгресом українців Канади. Та як ви чули в моєму звіті, Палата громад Канади і Національна асамблея Квебеку проголосили одноголосними резолюціями, що Росія здійснює геноцид в Україні. І коли триває геноцид вже більше як рік часу, то ніхто не може сказати з чистою совістю, що ми досить зробили. Однак наша каса і рух Дежарден впродовж минулого року зробили значний внесок, щоб допомогти Україні якнайшвидше виграти ту неспровоковану повномасштабну війну і якнайкраще допомогти тимчасово переміщеним особам з України у Квебеку. За це я вам щиро, сердечно дякую. Я також хочу вас закликати, щоб ми сьогодні, які почули, до якої міри наша установа допомагає Україні, закликали всіх українців бути активними клієнтами і членами Української народної каси. Чим більш успішна є наша каса, тим більш жертвенною вона може бути, щоб допомогти Україні. І бути членом нашої каси фактично не є для вас жодним тягарем. Це не є то, що треба на якусь збірку дати пожертву. Наша каса дає вам найкращі послуги і дає конкретно найкращі і відсотки, і вам дає конкурентні умови з всіма іншими установами.
І тому я вас закликаю, щоб ви були тими послами Української народної каси в цей час страшної війни, щоб наша каса могла далі не тільки вам давати найкращі послуги, але також конкретно допомагати Україні і тимчасово переміщеним українцям в Квебеку. Будьте тими послами, і на другий рік ви будете могли почути, як ми ще більше могли пожертвувати з наших різних успіхів і також з допомогою цілого руху Desjardins українському народу. Щиро дякую.